Президент Володимир Зеленський доручив правоохоронцям підготувати доповідь щодо обставин і ходу розслідування трагедії у таборі «Вікторії» у готелі «Токіо Стар». Гаранта зацікавила інформація, що саме зроблено силовиками, аби встановити усі деталі пожеж та визначити винуватців. Нагадаю, пожежа у таборі «Вікторія», яка сталася вночі 15 вересня 2017 року, забрала життя трьох дівчат. На лаві підсудних опинились 8 фігурантів справи. Трагедія у «Токіо Стар» сталася вночі 16 серпня цього року. У пожежі загинули 9 людей, триває слідство. Власник приміщення готелю Вадим Чорний у статусі підозрюваного перебуває в СІЗО.